Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Дочка знаменитого українського боксера Володимира Вірчеса, Аміна, опублікувала зворушливе посилання на згадку про свого батька. Колишнього інтерконтинентального чемпіона за версією IBF і WBO було знайдено мертвим у п'ятницю 28 січня. Аміна у Фейсбук екс-боксера написала, що не збирається вдаватися у подробиці трагедії, а лише хоче подякувати татові за все, що він для неї зробив. Аміна зазначила, що пишається тим, що є його донькою. Орфографію та пунктуацію автора збережено. У моїй сім'ї сталася велика катастрофа. Не стала мого папи – Вірчеса Володимира Володимировича. Я сміливо пишу «папа» з великої літери. Я не хочу зараз вдаватися в подробиці. Татусю, любий, я тебе завжди пам'ятатиму щасливою і вседозволяючою людиною. Дякую тобі, татусік, за все, що ти мені дав і продовжуєш давати своєю сильною енергетикою. Я тебе дуже люблю», – написала 20-річна Аміна. Нагадаємо, що Вірчеса знайшли мертвим в одному з будинків на лівому березі Києва. За інформацією правоохоронних органів, тіло колишнього спортсмена виявили у петлі. Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство із позначкою самогубство. Згодом з'явилася інформація, що Вірчес звертався з вимогою повернути борги до Владислава Мангера, колишнього голови Херсонської облради. Того разом із ймовірним поплічником Олексієм Левіним звинувачують в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Нагадаємо, боксер родом з Каховки. Зріст 197 см, вага 112 кг. На професійному рингу з 1999 по 2009 рік. У 28 боях здобув 26 перемог, у тому числі 21 нокаутом. Був інтерконтинентальним чемпіоном за версіями IBF 2003-2004 роки та WBO 2005-2006 роки, чемпіоном Європи 2007 рік. До слова, український боксер Володимир Вірчес, який за інформацією ЗМІ скоїв самогубство, проходив на суд у справі Катерини Гандзюк. Там він публічно вимагав у Владислава Мангера повернути його борг. Таку інформацію оприлюднив у своєму телеграм-каналі журналіст Денис Казанський. За його словами, у відповідь на вимоги повернути борг Мангер попросив Вірчеса не влаштовувати сцен. Казанський зауважив, що раніше Вірчес та Мангер товаришували. Колишній боксер навіть заступався за колишнього очільника Херсонської обласної ради, коли його заарештували. І ось так закінчилася ця дружба. «Сьогодні Вірчеса знайшли мертвим, пишуть про самогубство. Ну, як завжди», – зазначив журналіст. Коротко про Владислава Мангера. Колишній голова Херсонської обласної ради є одним із підозрюваних у справі про вбивство Катерини Гандзюк. Слідство вважає, що замовником вбивства активістки є саме Владислав Мангер, а посередником – Олексій Левін. 20 січня апеляційний суд вирішив залишити Мангера під вартою щонайменше до 4 лютого. Застава не передбачена. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.